чистого начинок нашої подкарпатської землі. Цей прекрасний 2022 рік, який наступив у нас, і всі прекрасні святковані різдвяні свята, ми хочемо вас привітати від імені молодих русинів та бренду Марципанка. Побажати вам добра, щастя, кажуть, сиринчі, Божого благословення вашим сім'ям. Хочемо побажати, аби сте були солодкі, аби любили сте один одного, аби достаток і мир був у вашій хаті. А Ісус Христос у кожному вашому сердечку най робить вам добро, благодать і розуміння в ваших сім'ях. Колядуйте, вінчуйте, святкуйте. З Новим роком! З Новим роком і Різдвом Христовим! Христос се рождає! Славімо Його!